Правові консультації та послуги адвоката безкоштовно. У Вінниці відкрився центр, де можуть юридичну допомогу отримати малозахищені верстви населення. За місяць роботи сюди звернулось більше сотні людей. Серед них Наталя Березова. Жінка прийшла за консультацією щодо поділу майна. Ну, конечно, это большая помощь для обычного человека, потому что когда не знаешь, куда идти и к кому обратиться, то это очень важно. Ініціатом створення центру виступило Міністерство юстиції. Окрім консультацій, при потребі клієнтам призначають адвоката, який в подальшому захищає їхні інтереси в суді. Аби пересвідчитися, наскільки ефективно працює центр, до нього завітав голова Вінницької облдержадміністрації Валерій Коровій. А скільки було б, щоб таке до адвоката такого, скільки це десь коштувало, якщо платно було це все процедура? Ну, написання позовної заяви не менше 300 гривень коштує. О, так, да? Це тільки само написання заяви, тільки написання заяви, документів без участі. А ми забезпечуємо супровід з написання позовної заяви і до завершення всіх судових стадій. Чимало тих, хто приходить на прийом, не вірять, що послуги надаються безоплатно. Фінансові витрати бере на себе держава. Держава чітко виписала програму в рамках загальної концепції децентралізації, яка на сьогоднішній день відбувається в Україні. Людина, яка має право скористатися послугою, вона отримує консультації, їй призначають адвоката, адвокат укладає угоду з центром і, відповідно, за державними стандартами цьому адвокату здійснюється проплата з державного бюджету. Правова допомога у центрі надається в цивільних та адміністративних справах. Проте цей спектр планують розширити. У кримінальних провадженнях, при адміністративному арешті і при адміністративному затриманні. В подальшому і ця функція планується, буде передана до місцевих центрів. Нині в області 4 таких центри. Вінницький знаходиться за адресою Порика, 29. За словами Валерія Коровія, цю мережу потрібно збільшувати, аби всі громадяни мали можливість захистити свої права. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».